Кропивницькому на центральній площі перед Кіровоградською ОВА зібрались мешканці мікрорайону Завадівка, які знову залишились без води. Люди не вперше потерпають від відключення, але на мітинг вийшли, бо вже накипіло. У травні цього року була подібна ситуація. Наразі людям підвозять воду, але її геть недостатньо. Знущання над людьми, недбалість влади або далі у сюжеті. 10, 20, 30, 40, ну 50. 50 літрів десь взяв. І скільки вистачить це вам? Ну, до ранку. Більше не хватить. Пан Дмитро в розпачі, але все ж не дивлячись на стан здоров'я, набирає воду в бутелі та просить допомогти віднести її до себе у двір. Городина та домашня худоба, кіт, собаки, киченята та за два десятки курей потерпають від спраги. Чоловік набирає воду із цистерн, яку, як правило, раз на три дні розвозять мікрорайоном. Але графік підвозу дуже загадковий. І де берете воду? Ось тут, ось що привозять. Все. Оце, що набрали, оце мені ось, що набрав, що ви бачили, ви мені помогли занести. Завтра привезуть, не привезуть, привезуть післязавтра, значить, наберу післязавтра. Їм треба вода чи ні? Два рази в день треба наливати відро води, як любої скотині. Їм треба вода по-любому, а постиратися, а помитися. У нас води нема. Ні, ну була така, появлялася вода в водоканалі, ну в крані. Я набрав, у мене бочка, вона там, я можу показати, ну вона ржава вся. Ну тільки поливати там таке, навіть в неї постирати не можна. Бо це огірки, це бадиля, вже нема огірків. Ось одинки були, цілий ряд. Де вони? Вони згоріли. Сезон посухи і на городі пані Зої. Жителька мікрорайону Завадівка дуже любить квіти, тож навіть економить на душі, аби рослини геть не посохли. При нагоді збирає дощову воду, тара на вулиці на крайній випадок. Нам показує город зав'ялими томатами, перцем, баштанами та розарієм. А ви мене питаєте? А хіба я мер? Два місяці нема води. Уже стукаємо, чуб не лобами їм у двері. Оце сьогодні трошечки, спасіба. Це така машина, що, мабуть, усі нап'ємося сьогодні. А то там якусь, та що туалети чисто, по два куба. Туди дали, води немає. Ходили і будемо ходити до тих пор, поки не буде вода. Пані Зоя неодноразово зверталась до обласної та міської влади, бо воду давали на короткий проміжок часу, але потім вимикали останній раз на два місяці. У всьому винуватить шахту «Інгульська» – підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», через яку мала б отримувати водопостачання. На практиці – люди з порожніми кранами. Коли не було шахти, у нас на цій вулиці, я сама корінна жителька з отакого, як кажуть, у нас 5 колодязів було. Ми ні до кого не були зависимі. У нас поламався колодязь. 27 колець, метр 20 робили бетоні, зробили колодязь, брали бочками і не вибирали. Шахту знайшли. Мало що в людей землю позабирали. Я паявщик, у мене гектар землі забрали на ту шахту. Ще й води тепер немає. Я дзвонила на гарячу лінію облісполкома. Приїжджали представителі з облісполкома три дня підряд. Дали три дня, два часа утром, два часа вечором воду. Два часа утром, три дня підряд. Скажіть мені, де вони взяли воду? Брешуть нам. Три дня дали утром і вечором воду. Що це називається? Що вони дали? Вони воздух пустили. Зрештою, з півсотні жителів Завадівки зібрались просто неба на акцію протесту на площі Героїв Майдану. Людям урвався терпець, вони вийшли поговорити з обласною владою. Далі учасники акції прийшли до обласної адміністрації. До них вийшов заступник міського голови Олександр Мосін. Розповів про далекоглядну перспективу розв'язання питання з водопостачанням. Планується будівництво нового водогону, який не буде залежати від східного гірничо-збагачувального комбінату. Шахта і СхідГЗК, які є власниками водомережі, насосної станції і станції підйому, постачали воду на Завадовку. І на сьогоднішній день як мережа, так і сама система водопостачання, вона застаріла і не має на сьогоднішній день тієї потужності, щоб забезпечити Завадовку водою. ОКВП «Дніпро-Кіровоград», який має
відповідну потужність для того, щоб все ж таки нам, наших жителів мікрорайону Завадівка, забезпечити водою. І вони сьогодні розробляють проєкт, провели геологічні та геодезичні дослідження. І попередні розрахунки, ті, які вони вже надали на сьогоднішній день інформацію, це прокладання водогону від 12 до 13 кілометрів. І таким чином під'єднати мікрорайон Завадівка. Я думаю, що нам потрібно цю роботу зробити до осінньо зимового періоду експлуатації. Завадівці розповідають, що без належного водопостачання під загрозою і початок навчального процесу у місцевій гімназії, яку минулого року хотіли нібито тимчасово, в лапках, приєднати до Кощівської гімназії. Ще ЧП додається. Раз води нема, санстанція прийде ось 23-25. Школа в нас, бачили? Руки нема помити, в туалет водички нема, чаю дітям нема. Значить, що стоїть? Школу забрати? Ну це не за води забрати, це глаз помітив хороший кусочок. Ми одвоювали 2 роки назад цей кусочок. А це якраз підстроїли такий момент, якщо можна його підцапати. Заступник міського голови Олександр Вергун прокоментував проблему з водопостачанням у Завадівці. Він назвав це питання не першочерговим. Нами здійснюється підвіз і спільно з ОКВП Дніпро Кіровоград підвоз води на мікрорайон Завадівка. Але ж от те, що співпало на минулому тижні в місті, не було води через аварію, яка сталася в Олександрійському районі. Першочергово приділялася увага в місті забезпечити заклади охорони здоров'я водою, забезпечити критичну інфраструктуру, забезпечити дошкільні навчальні заклади. Розробили графік, будемо залучати всі підприємства, які мають на своєму балансі автоцистерни, будемо возити протягом 2-3 тижнів так точно воду в мікрорайон Завадівка. В далекій або не дуже перспективі розглядають кілька версій розвитку подій. Є 2 варіанти вирішення цієї проблеми по водопостачанню мікрорайону Завадівка. Це знову ж таки прокласти окрему мережу від об'їзної дороги, а це район повороту на село Аджамка. Там проходить Дніпровський водогін, врізатися і прокласти мережу там близько 10-12 кілометрів. Є другий варіант – це ремонт свердловинки, які розташовані в Северинці Великій, і заміна і ремонт цього водопроводу, який йде з Северинки до Інгульської шахти. Фінансування цього проєкту, воно перебуває, не в першочергових рядах. Конкретно відповісти, коли буде вода, на жаль, я не можу. Поки ж для жителів Завадівки організували підвіз води на 2-3 тижні. Коли вода буде у крані – загадка природи. І поки чиновники в кабінетах чогось не можуть, далі вставте лібе слово. Я доправлю ці бутелі до пана Дмитра та пані Зої. Якщо у вас буде можливість приєднатися до такої ж акції «Вода для Завадівки», разом ми зрушимо питання з мертвої точки. А журналісти СІБІН продовжують слідкувати за сезоном посухи у місті. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, СІБІН.